До нас вже завітав Роман Казновецький, голова Лановецької громади. Вітаю вас, пане Романе. Доброго вечора. Сортування та централізоване вивезення сміття – досвід Лановецької громади. Ось так ми назвали нашу розмову. Я пропоную почати з коментаря Софії Близнюк, заступниці директора департаменту, начальниці управління житлово-комунального господарства та енергозбереження Тернопільської ОДА. А тоді повернемося до розмови. На сьогоднішній день із 1056 населених пунктів області в нас не всі населені пункти задіяні до вивезення твердих побутових відходів. На сьогодні договорів ми маємо заключено 68% з населенням. Населення не завжди хоче заключати договори на поводження з твердими побутовими відходами. Відповідно, всі наші відходи опиняються у неналежних територіях. Такими питаннями повинні займатися органи місцевого самоврядування, відповідно до 30 статті закону про органи місцевого самоврядування, організація поводження з твердими побутовими відходами на території населеного пункту. В області на сьогодні діє декілька сміттєсортувальних ліній, які відповідно зменшують об'єм накопичення. Це є сміттєсортувальна лінія у Плебаніці, 50 тисяч тонн в рік. Це є сміттєсортувальна лінія, яка вже встановлена на Малашевецькому сміттєзвалищі. Це сміттєсортувальна лінія в Білокриниці, де проводяться пусконалагоджувальні роботи. Завдяки роздільному збиранню і також сміттєсортувальним лініям на сьогодні ми зменшили об'єм накопичення на 17%. Тобто 17% відходів менше попало на наші сміттєзвалища. Взагалі стратегія така, щоб цих 740 сміттєзвалищ, які умовно ми обліковуємо, закрити, рекультивувати, пересипати і визначити декілька місць. В ідеалі це було б добре 3 округи, в яких би були великі полігони, де б сміття сортувалося, перероблялося, а рештки захоронювалися. В населених пунктах обов'язково повинні бути розроблені правила благоустрою. Якщо їх нема, діють типові правила благоустрою, які пов'язані з схемами санітарної очистки населених пунктів. І, знову ж таки, задача органів місцевого самоврядування – забезпечити виконання правил благоустрою. Кожен відповідає за свій кусочок. Кожен відповідає за свій кусочок. Така гарна фраза на кінець, правда? Про правила благоустрою хотів запитати, про які згадувала Софія Близнюк. І, наскільки мені відомо, вони у вас існують ще з 2016 року, ще до створення ОТГ, так? Так. Розкажіть трішечки про ці правила, що стосовно сортування там сміття, взагалі проблеми сміття, що в них йде, про що? Ну, тут взагалі, тут можна сказати не тільки правила по благоустрою, це там поведінка з твердими побутовими відходами, це взагалі прибирання прибудинкової території, це, ну, це, якщо в загальному, це свідома робота кожного жителя нашої громади. Якщо він її десь порушує, тут є напрямок вже покарання відповідно. Ну, тими правилами передбачено, наприклад, централізоване вивезення сміття, так? Ні, це більше, напевно, пов'язано тими правилами, знову ж, прибирання прибудинкової території. Наші люди багато говорять. Умовно, не можна там палити листя. Не можна палити листя також. Десь якісь насадження дерев там проводити в невстановлених, якось там, по невстановлених межах. Це також. Тобто там є дуже багато нюансів. Навіть трава, яка є на тротуарі, в принципі, по правилах благоустрою, повинна коситися самими жителями, які є, контактують їхня садиба з тим самим тротуаром. Десь близько, так, направду, тобто тут це дуже великий комплекс, який забезпечує відповідальність жителів також, не тільки органів місцевого самоврядування. Добре, з минулим гостем говорили про централізоване вивезення сміття в громаді. Які успіхи у вас, власне, в Лановецькій громаді? Можна було сказати, в Лановецькій громаді з вивезенням сміття все добре, але все добре по старій громаді. По тій громаді, яка була з 2017 року до 2020. Яка включала в себе Ланівці і... Ланівці, ну, в загальному 10 населених пунктів. Так. Це було 12,5 тисяч населення. Ми працюємо з 2015 року по якраз покращенню якості надання по вивозу твердих побутових відходів. І
ми на цьому поставили дуже великий акцент. Тобто за період нашої громади ми спромоглися придбати 2 сміттєвоза, ми спромоглися спільно з програмою «Добре» придбати більше ніж 1500 контейнерів для сміття. Ми змогли розробити схеми вивозу сміття, ми виробили документи на наше сміттєзвалище, ми виготовили земельну ділянку на сміттєзвалище. Якщо екологічну частину зачепити, ми зробили схему саночистки, якраз як було сказано в попередньому відео, що саму схему очистки потрібно робити. Ми її зробили нашої громади, це яка була з 10 населеними пунктами. Тобто ми проробили дуже колосальний такий об'єм роботи, який потім, в принципі, відкликнувся зі сторони людей позитивно. Дивіться, ви згадуєте про «Добре», це USAID, так? Так. Кількома словами, бо є громади, які взагалі не знають, що це таке. Як взяти участь? Це грант, так? Можна назвати це грантом? Так, це раніше, я скажу так, зараз вони продовжують свою діяльність до 2022 року. Проект програма «Добре» спільно з USAID. І зараз доєдналися 4 області, тобто, якщо не помиляюсь, це Чернівецька, Сумська і Закарпатська, Одеська, вроді, я не пам'ятаю точно. Тобто, вже просто так туди не попадеш. Був момент, коли створювалися громади. Так, на початку це було багато областей задіяно з України. Нам, як Іловайській громаді, чесно, повезло вскочити в останній вагон, і ми попали в третю когорту якраз цієї програми. Там є багато напрямків розвитку громади. Це один з напрямків – це послуги. Ми вибрали якраз послуги з поводженням з твердими побутовими відходами. І спільно з програмою «Добре» ми як міська рада закупили сміттєвози, а нам програма «Добре» закупила баки сміттєві. Так. Тобто, і це ми в комплексі якраз повністю всю громаду, 12 тисяч чоловік, ми забезпечили, нехай на 90% ми там забезпечили. Була можливість, чому б нею було б і не скористатися. Так, ну, це повертаємося до сміття. Я знаю, що є от частина громадян, людей, мешканців Лановецької громади, які відмовляються від централізованого вивезення сміття. Що з такими людьми робити і як знаходити спільну мову? Багато хитрих людей буває. Ну, по правді, якщо навіть там, може, в камеру гляну, але дуже багато хитрих людей буває. Якщо в нас є вивезення твердих побутових відходів, якщо воно вже централізоване, якщо воно забезпечене вже транспортом, якщо ми зробили сміттєзвалище, якщо в нас прийняті правила по благоустрою, ми всім спочатку добрим словом кажемо: люди, заключіть, будь ласка, договір, бо сміття в будь-якому випадку у вас є. Ви живете, ви купуєте хліб, ви купуєте там якісь, будь-що ви купуєте з харчів, все рівно воно упаковане. Так. Ну, багато хто з людей каже, а я спалюю. Кажу, що ж ти спалюєш, якщо цього не можна робити, ти ж забруднюєш екологію. А я собі десь там ховаю, сортую окремо. Окей, кажу, все добре, це все добре виходить, але є послуга, будь ласка, заключили договір і сплачуйте. Якщо людина не заключає договір, ми виробили чітку схему, і вона досить гарно працює. Тобто наш працівник по комунальній службі приходить, каже, заключіть, будь ласка, з нами договір. Ну, наші, як завжди, я тобі покажу, де дорога, і ти та й дорогою йди. І це було раз, другий, третій, ми людей просили, просили. А потім по-простому. У нас є люди, які уповноважені складати протоколи адміністративні, якраз по відповідно до правил по благоустрою, стаття 152 адмінкодексу, це є штраф від 340 до 1360 гривень. По-простому заходить працівник, постукав в двері, добрий день, заключіть, будь ласка, договір. Йому показують дорогу, куди йти. Він йде. Через 2 хвилини заходять наші, будь ласка, покажіть договір. Ні, покажіть, будь ласка, договір на вивіз ТПВ. Ой, та ви почекайте, почекайте, я вже зараз заключу. Кажу, добре, протокол оформлять і біжіть, заключайте. Я не кажу, що всі штрафуються, але дієво, саме дієво, це штрафи за незаключення договорів по вивозу ТПВ. Такі от смітники, чи ще є по селах, залишилися несанкціоновані? Ну, якщо по старій громаді 90% там ліквідували, да, є ще такі, що ще не ліквідовані, зараз додавалися нас ще населені пункти, і по факту зараз вони є. Тобто територія збільшилася. Чи є якісь плани, як з тим боротися взагалом? Що з ними робити, з тими смітниками? Ну, як вивозити? Десь є по тих селах, які знову ж доєдналися, є визначені місця колишніми рішеннями сільської ради, десь колишніми зборами там села, що оце місце там якраз вони відведено на смітник. Так. Тобто зараз... А це з офіційно, з документами, чи це просто так якось? Є рішення, є просто, що село там собі вирішило, що вони скидають десь в одному місці. По-всякому є. Тобто зараз ми дивимося, де якісь сміттєзвалища підгортати, деякі по можливості вивозити. І з другої сторони, якщо буде можливість залучити додаткову техніку, щоб закупити, ми плануємо збільшувати
сам територію повивозу твердих побутових відходів. Зрозумів, куди потрапляє взагалі сміття з Лановецької громади? На ліцензоване сміттєзвалище, наше Лановецьке сміттєзвалище. Воно діє десь недавно, я так розумію? Ну що, вже більше ніж 15 років точно. Ще воно колись туди звозилося, але, але так, щоб офіційно ми доробили документи вже буквально цього року, там 20-21. Я знаю, що ви маєте план створення сміттєсортувальної лінії. Поки то тільки такий план намір, чи все на папері, чи вже якісь є напрацювання? Це план намір. В нас був детальний план території, ми робляли, було обговорення по сміттєсортувальній лінії. По перспективі і по можливості в нас цю лінію можна встановити. Але дивно то, що навіть коли були громадські слухання, наші активісти, я скажу деколи активісти, може горе активісти, вони настільки заперечували, щоб встановити там, навіть намалювати на схемі, що там має бути сміттєсортувальна лінія. Настільки ми отримали супротив від людей, які займають там люди високі посади. Люди не бояться смітника, але бояться сміттєсортувальної лінії. Нам настільки там таке дитинство було, коли обговорювалося, да? Привезуть зі Львова, привезуть там з Тернополя, зі всіх усюди привезуть, не показують, що там може бути сміттєсортувальна лінія. Ну, каже, абсурд повний. Йдемо до Європи, а проте десь так ховаємося. Але все нормально. Якщо буде можливість, по правді, якщо буде можливість, буде фінансування, ми будемо розглядати. А буде варіант. Фінансування це звідки? Це як? З місцевого бюджету? Фонди, гранди, де тільки можна, ми шукаємо. Будете намагатися шукати так можливості. Добре. Ще про індивідуальні контейнери запитаю. Якщо індивідуальний контейнер, його отримує тільки той, хто підписав договір так з підприємством, яке забирає сміття. Що робити людям, які сортують сміття вже на скло, на папір і на решта? Куди вони будуть здавати? Договір так само. В нас є, в нас вперше, в нас були ще до створення громади, до індивідуальних контейнерів, ми ставили сміттєві майданчики. До речі, це проблематика велика. Я всім рекомендую їх не ставити по громадах, тому що там просто сміттєзвалище робиться. Люди везуть зі всіх усюд і робиться великий бардак. Люди заключають договір, які отримують контейнера, ну, переважно отримав, заключив договір. В тих місцях, де були контейнера великі, да, майданчики 25 штук ми зробили по Ланівцях, ми поставили зараз такі сітки для збору пластику і зараз розглядаємо варіант збору якраз таки металу. Тобто там другі контейнера, щоб, кажу, металу, скла, тобто, щоб туди також його викидати. Якась мотивація для людей взагалі? Оце буде останнє запитання, мушимо завершувати. Чи мотивуєте якось людей сортувати взагалі сміття? Мотивуємо, популяризуємо, розказуємо. Діти наші дуже активно долучаються по школах, проходить дуже багато заходів. Я скажу, що діти дуже-дуже мають рушійну силу, вони дуже багатьох батьків навчили сортувати сміття. Я так вас запитаю, чому треба сортувати сміття, і ви мені гарно відповісте тоді? Тому що ми живемо в... Тому що природа дала нам можливість жити, і ми не маємо права її засмічувати. Можемо переробити, переробляємо, можемо компостувати, компостуємо. Це все потрібно робити. В нас не ідеально, але ми стараємося до того підійти і показати приклад. На цих словах мусимо завершувати. Я вам дуже дякую за таку коротку, але змістовну розмову. Роман Казновецький, голова Лановецької громади, був у нас в гостях.